Відкриваємо двері нашого виставково-інформаційного центру Музею Революції Гідності, Музею Майдану. І це тимчасова експозиція, яка називається «На зустріч свободі». Це є зараз постійно діюча локація. Ми будемо працювати всі дні, крім понеділка, музейний вихідний, де можна буде замовити екскурсію місцями Революції Гідності, де можна буде зустрітися, передати експонати, записати спогади, якщо є бажання. Провести деякі заходи освітні, просвітницькі, бо ми маємо два поверхи. На першому, ви бачите, численна кількість екранів, де буде транслюватися документальне відео і невеличка експозиція в хронологічному порядку про ті події, які мають 5 років. І, власне, саме тут є місце нашого базування для того, щоб створити музей свідомості. Перш ніж ми отримуємо споруду, яку хочемо бачити як сучасний просвітницький музей. Річ у тому, що ми маємо численну колекцію на сьогодні, але ми буквально кількома штрихами показуємо оригінальні експонати того часу. От ви бачите, присвята будинку профспілок. Це приміщення, яке вщент згоріло. Ми маємо лише невеличкі фрагменти, ну і годинник, який зупинився Федерації професійних спілок України, і невеличку частину деревини, яка збереглася обгорілою на другому поверсі. На жаль, зараз ми не маємо ліфту, який буде поєднувати перший і другий поверх, а на другому поверсі ви теж маєте простір, де будуть проходити наші зустрічі і освітні заходи. І там є карта місць, де проходили власне події, якими можна буде рухатися. Відкриття у другій годині. Ми запрошуємо вас. Ви бачите початок Євромайдану.